Доброго ранку, молодь нашої громади. Ми сьогодні з вами зібралися з нагоди святкування Дня молоді України. Так, Анна Гуцуляк вітає майбутнє сьогоднішньої Гродівської громади. Всі, до кого вона звертається, члени та членкині ініціативної групи, що має вирішити, як розвивати молодіжні ініціативи. Ми повинні з вами в місті опрацювати і прийняти програму підтримки молоді в громаді. Для того, щоб дорадчий орган, що буде рекомендувати керівництву громади кроки для вирішення молодіжних ініціатив, повноцінно запрацював, потрібно виконати певні формальності. Було рішення прийнято про створення молодіжної ради, про кількість молодіжної ради, склад її, і про прийняття заяв, хто хоче вступити у члени молодіжної ради. Молодь говорила, що їм хочеться спортивних змагань, турнірів та перемог. Попросила допомогти в організації спортивних заходів і підтримки окремих видів спорту, озвучивши те, чого не вистачає саме зараз. Спорт і інвентарю. От ми построїли поле в новому економічному волейбольне. Ми покупали м'ячі, сітки. І не один м'яч, три, тому що вони рвуться. Серед видів спорту, що хотіла призвивати молодь, виключно командні, ігрові. Що построїли баскетбол, зараз, мабуть, баскетболом і волейболом такого більше молодіж зайнята, і може футбол. Таке от простое. І якщо б дорослі могли б допомогти зробити так, щоб молодь збиралась для турнірів та змагань, культурних зустрічей та якихось обговорень, було б дуже класно. Щоб постягувались люди, щоб відзивчиві були, а цього дуже мало, якщо чесно. Громада працює за програмним методом, тобто всі рішення приймаються на основі підготовлених програм, і молодь зможе зробити одну з них. Нам треба закупити планшети там, де не вистачає. Нам треба провести до тих, скажімо, дітей, де в нас нестойкий інтернет-зв'язок. Теж треба виділити кошти, а це ж теж підтримка нашої молоді. Програма підтримки молоді Гродівської громади зможе включати заходи з розвитку спорту та культури, мати на постійній основі юридичні та психологічні консультації з молоддю.